в ці квітневі дні, коли проводяться суботники, з такою пропозицією до нас звернувся Федір Володимирович Євтушенко, який очолює, взагалі засновник є Народного музею ремісництва. Ми оголосили таку акцію, що всі, що, хто може нам допомогти, щоб сьогодні прийшли до нас. І мені було дуже приємно, що взагалі взяли участь. Дуже приємно, що це було не байдуже житомирянам. Не думали, що нас так підтримують житомиряни, тому що сьогодні було дуже багато волонтерів, які прийшли нам і допомогли. Ми дуже швидко висадили ялинку.